Поступила птиця на забій з підприємства, яке знаходиться в тому самому населеному пункті. Там є 5 чи 6 птахофабрик. От. Одна від одної, яка відстань, не знаю, от, але вони цілком ізольовані, одна від другої. Значить, ну, раз така ситуація, значить, знаходиться поруч. От, ми не могли ніяким чином не відреагувати, і в даний час знаходиться птиця в забійному підприємстві. Це близько 20 тонн битої курки, вона заморожена в холодильних камерах, скажімо, камери опечатані, і чекаємо результату остаточного, який буде даний, якщо буде в разі, що це є високопатогенний гриб птиці, от, буде мусила знищити шляхом, значить, спалювання і захоронення останків. Якщо це буде невисокопатогенний, можна буде провести проварку і відповідно на слово переробку.